Новий рік – час здійснення мрій та загадування бажань. Під дзвін келихів люди вітають один одного найкращими словами. В очікуванні дива перед святами була і Ніна Юрченко та її чоловік. На світ 1 січня з'явився їх первісток синочок Олександр вагою 4 кілограми 50 грамів, зріст 54 сантиметри. Вообще ощущение потрясающее после родов, то, что я пережила во время родов, несравнимо то, что сейчас на руках у меня мой малыш. Мы ожидали чуть-чуть позже, хотели Новый год дома встретить, но так получилось, что наш Александр Николаевич захотел именно 1 числа в 2:15 ночи родиться. Назвали мы в честь дедушки сразу. У нас сразу только узнали, что беременная, муж сказал, все, у нас будет сын Сашка. И даже на всех УЗИ нам говорили, что мальчики сразу Сашка, Сашка. И да, Александр хорошо чувствует, кушает и спит. Ніна родом з села Маразліївка Білгород-Дністровського району. Зараз проживає у Монашах з чоловіком. Навчалася у педагогічному училищі, потім працювала вчителем. Молода мама почуває себе добре, як і її малюк, кажуть лікарі. Все у мамочки, у мальчика хорошо. Вони плануються вже уходити домой. От, сьогодні-завтра. Так що все прекрасно. Наш родом старається поддерживать демографическую ситуацию в нашем городе и в стране в том числе. Очень желанная беременность у девочки была, беременность у нее первая. Вот. Родила она в срок, без каких-либо проблем, она у нас умничка, да. Как и все наши девочки, которые у нас рожают. Прогнозировали роды на первой? Мы прогнозировали вот-вот. То есть она поступила у нас сейчас, чтобы вас не обмануть, 28 декабря, и мы ждали со дня на день. Но она решила нас порадовать и родить на сам Новый год. Трохи поплакавши під час огляду лікарем, Олександр заспокоївся при ніжному торканні рідної матусі. Дитиночок, який народився у нас 1 числа, 19 году, сьогодні знаходиться на совместному перебуванні з мамою, на грудному скармлюванні є. Претензій к ребенку і к мамі нету. Поэтому завтра у нас на виписку, отлично, рефлекси в повному об'ємі. Все в порядке. Динамика веса будет завтра у нас, да, потому что ребенок на грудном вскармливании, да, потеря физиологическая, понятно, что есть и будет. Вот так все в порядке абсолютно. Ребенок здоров. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.